Дрожжи. Конечно. Спасибо. Хотілося б бачити, щоб це все було в кращих умовах, а не в таких. Привіт! Привіт! Сонечко моє! Як ми скучили за вами! Ми теж за вами скучили! Алло, дочечка, алло! Привіт! Привіт, куколка! Доця, нас вивезли, доця! Ми... Я знаю, мам, я знаю! Не плач! Ми вже все, ми вже вдома! Та думаю, що да, в порядку. Думаю, що скоро побачимося. Скільки вам років? 52 було влітку. О, як святкували день народження? Я вам скажу, у мене були шикарні подарунки. Мені подарували пиріжки з шовковицею, подарували 3 хлібини, подарувала мама принесла букет троян, а кум приніс пів ящика бубликів, який знайшов у окупантів. От, і мали надії, що прийдуть наші, і все буде добре, все буде добре. Ну, ви знаєте, ми так довго чекали, що сьогодні прийшли неочікувано. Ми навіть не могли повірити, що це наші. Це такі молодці хлопці. Ми дуже вдячні хлопцям, що з нами скільки сиділи, прикривали нас, чекали, ми в підвалі спочатку чекали, поки з нами ця техніка приїде, чудо-техніка. Чекала ЗСУ. Чекали ЗСУ в роботу? Ну, а як? А де ви там ховалися? А що я буду? У себе в хаті. Побачимо.